Вітаю всіх на каналі DelFoods. Мені дуже приємно продовжувати ділитися з вами новими рецептами. Сьогодні весняний салат з дуже простих інгредієнтів. Нам потрібна буде редиска, я візьму 8 штук. Зелена цибуля – 1 пучок. Візьмемо також петрушку, добре, якщо з власного городу. Додамо 2 варених яйця, 2 огірка, 150 грамів кисломолочного сиру, 70 мл олії. Зелену цибульку дрібно нарізаємо. Кришемо петрушку. Складаємо у приготовану миску. Ріжемо напівкільцями редиску. Яйця подрібнімо так, як вам подобається. Мені найбільш подобається кубиком. Огірки нарізаємо напівкільцями, дуже тоненько. Ці додаємо кисломолочний сир і олію. Мішуємо наш салат і солимо за смаком. За 5 хвилин готова наша весняна страва, неперевершений за смаком салат.